новостях Дома дачи урочища Командировщина прозвучит вечеринка ретро. Це вже сумасшедший дом, самий натуральний. О чому там і говорити? Звісно, з ума всі посходили. Ага, і ти в тому числі. Що? Нічого. От ужас який, а? Прямо страх і кошмар, а? Волоси дибом становляться від цього всього, що от тут твориться, а? Приділу немає. Конечно, отож, оце тобі і все. Сумасшедші, що там казать? Ромни пахнуть, та й все. Що, ромни пахнуть? Какі роми? Чи ти не знаєш, сумасшедший дом там є в ромнах? Оце туди їх треба відправляти. Оце тобі і все.
шаробы тёрки. Ну прямо это ужас какой-то, да? Кошмар. Ха. День крізь день вечора. Та які вечора? Ти подивися, на що воно похоже. Що воно нацепило на себе, а? І що там твориться? Танці до впада, п'янка, розврат. Та, боже мой, та це... Кому показати? Та вже всі дивилися, мабуть, і знають про це все заведення чортове. Та ніхто не може спинити, тому що все на лапи дано, це ж понятно. То що... Производство! Какое? А такое! Производство вечеринок! Та бордєлі всякої, оце тобі і все. Де? Хто на що воно до чого призводить? Оце тобі і все. Много ж людей, так, звісно, що много людей туди йде і їде. Зо всього білого світу збирається, оце тобі і все. Що там казати? Oh,
Thank you.
путнє туди піде, а отаке, чорті яке попреться. Звісно, що тамечка вообще правять балом чинуші. Як понятно, що там отаке робиться. А чи що? Та, вообще, в чому страм позор ходіть, га? Та одінься ж нормально, що ж ти нацепило на себе, га? Коротку спідницю, що все начиння видно. От безстижі, до приділа. Це тобі все. Що можна казати? Та костюми, натерті ноги, дудочку то. Как раньше, а как раньше носили, конечно. Оце і щас таке робиться там. Таке продовжається те саме. Воно нікуди не ісчезає. Це взагалі тихий ужас. Та і все. Закрить оцю бордель чортової матері. Опечатать її, щоб її в поміні не було. Це тобі і все.
участью урочища командировщины прозвучала вечеринка ретро. Ее для вас подготовила Павел Владимир Пифан.